Десятки відеокамер, журналісти, а в перших рядах генеральний прокурор та президент. Урочисто з трибуни заступник керівника Нацполіції розкриває шокуючі результати розслідування вбивства Павла Шеремета. Допитано більше 3700 осіб. Призначено і проведено 47 експертиз. Відпрацьовано 577 будинків і близько 4300 квартир. Проаналізовано 80 мільйонів телефонних з'єднань. Слідчі проаналізували майже 4 десятки вибухів і виявили дивний збіг. Чоловік, який у 2015 році підривав лінію електропередач на Херсонщині, і той, хто допомагав закладати вибухівку під машину журналіста, були одягнені в схожі кофти. За специфічним принтом і вирахували Андрія Антоненка, військового та музиканта під псевдо «Ріфмастер». На світлинах в соціальних мережах Антоненко часто носить одяг із специфічними емблемами та зображеннями, які схожі із зображенням на одязі ймовірного злочинця, вбивці Шеремета. Вивчаючи зв'язки Антоненка, слідчі вийшли на Юлію Кузьменко та її співмешканця на прізвисько Електрик і випадково на подружжя Грищенків – Буму та Бучу. Останній брав участь у замаху на фермера в Івано-Франківській області. Чоловіка, що підвозив Бучу на місце злочину, поліцейські викликали на допит у справі Шеремета. І пістолет, такий у нього псевдонім, дуже занервувався. Сповістив про виклик Інну Грищенко, а та розповіла інші. Они пытаются эту тему еще и дать с убийством Шеремета связать. В шоке вообще. Вообще. Вот это жестяк. Тобто поліція знайшла зв'язок між трьома злочинами – підрив електроопори, вбивство журналіста та замах на фермера. У пістолета першого здали нерви. Він приставив собі до голови мисливську рушницю і застрелився. Зробив це в родинній квартирі. Він мешкав разом з сестрою, прийшов до неї додому. Вона вийшла в магазин, повернулася і побачила його труп. У групі почалася справжня істерика, адже стає зрозуміло, слідчі потроху підбираються до розв'язки вбивства Шеремета. Услід за пістолетом ще один фігурант жаліється на відчай та депресію. Це буде застрілюватися. Що таке? Все вже, нема смисла далі жити. Щоб і Електрик не звів рахунки з життям, правоохоронці йдуть на відчайдушний крок. Нам навіть прийшлося виїжджати за ним відразу в лісопосадку, куди він направився, та під відом грибників з кульочками та з ножиками бігати по кругу, намагаючись не дати йому скоїти самогубство. Аби підтвердити свої версії щодо підозрюваних, довелося навіть викликати відомого криміналіста з Британії. Він остаточно допоміг слідчим розібратися, хто саме заклав вибухівку під машину Шеремета. Особа чоловічої статі, що бере участь в закладанні вибухового пристрою під авто Шеремета – це громадянин Антоненко. Особа жіночої статі, яка закладала вибухівку – це Кузьменко Юлія. Видала організатора вбивства його хода. На той час Шкутель гав після проведеної операції на нозі, лютий 2016 року. Там ви бачите знизу фотографії з відкритих джерел, з інтернету, де він докладає себе у лікарні з оперованою ногою. Ідентифікували і дівчину, яка фотографувала відеокамери, розташовані неподалік місця запланованого вбивства. За нашими даними, це Яна Дугар. Експертні дослідження, призначені у рамках розслідування, підтвердили, що на зображенні саме вона. От тільки прямих доказів причетності цієї компанії до вбивства Шеремета правоохоронці так і не озвучили. Майже нічого немає і щодо мотиву. Остання заява вже не нова. Правоохоронці заявляють метою дестабілізацію політичної ситуації в Україні. Підозрювані у стилі Надії Савченко. Навіть розмовляли про можливий залп по Києву з градів. А ще однією своєю ціллю та черговою сакральною жертвою назвали волонтерку Марусю Звіробій. Нам нужна жертва, яку повинна спасти вся Україна. Нам нужна баба. Ну, нам нужна баба-мать. У неї ж є дитинок. Да. Даже два. Ну, Маруся, звісно, оптимально на цю тему підходить. Чи може бути справжнім мотивом підриву Шеремета культивація величі арійської раси, як вказали в офіційній підозрі?
те ще запитання. Поки ж з очевидного слідство розкрило зухвалу групу добробатівців, які могли промишляти саме замовними вбивствами. Із подозрення дійсно вопрос мотива выглядит как самое слабое звено. Піар зачастую важніє результата. Але правоохоронці запевняють, що розслідування цієї резонансної справи ще не закінчене. І ставити крапку зарано. І не виключено, що буквально завтра нас усіх приголомшать реальним мотивом та іменами замовників найгучнішої в Україні політичної розправи.